Побачили фільм Андрія Нестеренка з великого циклу «Звуки міст», у якому ми побачили, яким квітучим, комфортним і сучасним був Маріуполь. І як його відбудували після звільнення від окупації російсько-терористичних військ. Нагадаю, що нині місто на березі Азову знову окуповане рашистами і практично знищене дощенту. Триває 110-та доба повномасштабної війни. Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Про найголовніше на цю мить далі. Наші воїни звільнили 3 села на Донеччині, повідомляє Міністерство оборони. Таким чином, на одній із ділянок вони відсунули лінію фронту ще на 15 кілометрів. Проте окупанти не хочуть миритися з поразками та накривають новозайняті позиції українських військових з артилерії. Самі захисники кажуть, ворог дійсно має перевагу у кількості ствольної і реактивної зброї. Однак утримувати відбиті населені пункти вдається, хоча на офіційних картах вони досі вважаються сірою зоною. Крайнє, що було, це ми відпрацювали по двом складам з боєприпасами, вірно, з технікою противника. Один повністю спалили, і другий завдали максимально йому шкоди. Друге попадання. Окупанти смерчами та ураганами вдарили по Харкову. Під ворожий вогонь потрапили промислові об'єкти, били й по селах. У Золочівській громаді обстріляли житлові будинки. Постраждали також Чугуївський та Ізюмський райони. За добу двоє поранених. Це дані обласної військової адміністрації. Ворог активізував резерви на півночі області. На Білгородському напрямку тривають активні бої. Окупанти штурмували Тернову. Їм вдалося закріпитися поблизу Ізбицького. Росіяни атакують Ізюмщину, однак безуспішно. Там Збройні сили України підбили винищувач Су-34, ціна якого – 36 мільйонів доларів. Поблизу Великого Бурлука також підбили ворожу техніку, а нацгвардійці за допомогою безпілотника виявили склад боєприпасів. Артилеристи влучили прямо у нього. Збройні сили України відчайдушно захищають Харківщину і роблять усе, аби у звільнених населених пунктах і обласному центрі люди могли поступово відроджувати зруйноване окупантами життя. Більше переживаємо за тих, хто там в містах, тому що нема де від цього Мордору сховатися. Окупантів знову поменшало в українському небі. Сьогодні на Ізюмському напрямку зенітно-ракетний дивізіон знищив бойовий вертоліт К-52. Про це повідомили армійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Вертоліт впав на тимчасово окуповану територію між населеними пунктами Сулигівка та Довгеньке, що на Харківщині. Під обстрілами Береславський район на Херсонщині. Там нині запеклі бої. Відступаючи, окупанти мародерять і знущаються з місцевого населення, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Село Нововоронцовка на лінії зіткнення знову сильно постраждало від ворожих обстрілів. Снаряди тричі влучили у дитячий будинок сімейного типу. Там мешкали 22 дитини. На щастя, вони встигли виїхати. У селі зруйнований автовокзал і магазини поблизу. Постраждали житлові будинки, одна людина загинула. П'ятеро поранені. Намагаючись залякати населення і налаштувати проти української влади, російські окупанти поширюють фейки про знайдене у Скадовську Херсонської області покинуте поховання сибірської виразки. Найбільш небезпека, яка зараз панує в регіоні, це окупаційні війська. Ми обов'язково звільнимо Херсон і область, Мелітополь, Маріуполь, весь Донбас. Український прапор замайорить і в Криму. Про це глава держави Володимир Зеленський заявив у своєму вечірньому зверненні. Ми маємо справу з абсолютним злом. І ми не маємо іншого вибору, ніж йти далі, звільняти всю нашу територію, вибивати окупантів з усіх наших областей. І хоча зараз ширина нашого фронту вже понад 2,5 тисячі кілометрів, відчувається, що стратегічна ініціатива все ж таки за нами. Ми прийдемо в усі наші міста, в усі наші села, в яких поки що немає нашого прапору. Окупанти продовжують нахабно лізти на українську землю, але наші захисники їх нищать. За 110 днів повномасштабної війни українські сили ліквідували 32 200 російських солдатів. На брухт перетворено 1432 танки та майже 3,5 тисячі броньованих машин. 718 артилерійських систем, знищено 226 реактивних систем залпового вогню, 97 засобів протиповітряної оборони,
585 безпілотників, 213 літаків та майже 180 гелікоптерів. Також наші Збройні Сили утилізували 2460 одиниць автомобільної техніки та потопили 13 кораблів. У перехоплених розмовах СБУ одні окупанти обговорюють, як убивати невинних людей, що пересуваються дорогою на машині. Інші ж зі страхом у голосі розповідають про силу української армії, яка безжально нищить загарбників. Тож чергова добірка перехоплених Службою безпеки розмов від Владислава Круглова. У перехоплених Службою безпеки України розмовах рашисти вкотре діляться зі своїми близькими подробицями вбивств мирних жителів. Окупанти прямо кажуть, у них наказ розстрілювати кожного, хто проїжджатиме дорогою. Машинка якась далекі. Ні нацики. Та хрен не знає, що сказали, якщо це появляється, розстрілювати любого. Да ти свої, зараз будеш бомбити? Ну, якщо приїзд, то вона більше не уїде. Усі, хто з'являється на горизонті, російські нелюди розстрілюють просто з танків. Жалю до українців нема ні в окупантів, ні в їхніх родичів. З розмови зрозуміло, людське життя для них не має жодної цінності. Тридцятка – це що? Пушка на танки. А хто ж буде? Ребята? Ну, да, ці. Наводчики. Зараз сюди появиться, на трасу вийде. Дорогу. Все. І буде із машин дуршлаг. Ой-ой-ой. А як там мирні жителі? Ну, не судьба. Телефонують близьким путінські посіпаки просто з окопів посеред обстрілів. Розповідають про застосування заборонених фосфорних бомб по території України. А це пряме визнання злочину. І саме такі свідчення будуть необхідні на суді в Гаазі. Фосфор. Фосфор. Чого фосфор? Ну, ще. Фосфор жгут. З нашої сторони полетів. З нашої сторони? На машину? З нашої сторони в хахлячу сторону полетів фосфор. Після ворожих прильотів завжди є відповідь, якої рашисти дуже бояться. Наступне перехоплення було зафіксовано на Херсонщині. Саме там напередодні українські війська влаштували справжнє пекло російським окупантам. Спочатку градами накрили, потім тільки чуть очухались і міномет. Ну так, да, у мене прям 10 метрів від окопа, і в окоп, короче, запрыгнув. І який еб. Сидиш в окопі, господи, блядь. Только не в окоп. Короче, лес горит, ну, просто ад какой-то. У рашистів від побаченого на полі бою їде дах. Тож декого доводиться відправляти до психлікарень. Утім, керівництво Кремля це не бентежить, бо для них свої ж люди – це звичайне гарматне м'ясо. Владислав Круглов, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, єдині новини. Польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький відповів на погрози російського МЗС. Запевнив, що у разі атаки 40 мільйонів поляків готові захищати свою країну. Моравецький також зазначив, війна показала усім, що свобода не є даністю. Польща також перебувала під російським чоботом упродовж кількох століть, тож повертатися у неволю не хочуть. Польща зміцнюватиме свою оборону, збільшуючи армію та закупить найсучаснішу зброю. До речі, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну серед поляків різко зросла кількість охочих навчитися стріляти. Подальші кроки для здобуття Україною статусу кандидата в члени ЄС обговорив президент Володимир Зеленський з лідерами Польщі Анджеєм Дудою та Словаччини Зузаною Чапутовою. Він подякував їм за активну підтримку України з перших днів повномасштабної війни, зокрема й на шляху до членства в Європейському Союзі. За словами президента, Чапутова й Дуда – двоє європейських лідерів, які дійсно люблять Україну. Україна ще на крок ближче до своєї мети – статусу кандидата в члени ЄС. На цьому наголосив заступник керівника Офісу президента Андрій Сибіга в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам». Він тішиться, що візит президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн відбувся у вирішальні для України дні. Європейська лідерка вже вдруге за повномасштабну війну своїм візитом висловлює прихильність до України. З нею говорили про макрофінансову допомогу у 9 мільярдів, про наступний 7-й
пакет санкцій, про план Маршалла для України та насамперед про додаткові кроки перед самітом. Адже саме Єврокомісія спочатку надасть свої висновки стосовно України всім членам ЄС. Андрій Сибіга переконаний, рівень підтримки нашої держави європейськими громадянами безпрецедентний. 60, а може й 70%. І це теж має велике значення. Це позитивне рішення не лише для України, а й для Європи чи Європейського Союзу в цілому. Тому що однозначно, без України європейський проєкт не може вважатись цілісним чи завершеним. І мені здається, що це розуміння також поділяє зараз 100% європейців. Я маю на увазі народ, і тепер зараз час за політиками зробити правильне рішення. Також в Офісі президента готуються до візиту трьох європейських очільників – Німеччини, Франції та Італії. Конкретна дата невідома. Але Офіс радо вітатиме лідерів. Україна відповість на всі запитання та готова до потрібних рішень. Конкретних кроків чекатиме і від цих країн. Говоритимуть, зокрема, про саміт і статус кандидата, але також і про те, що потрібне сьогодні Україні не менше – посилену оборонну підтримку. На Львівщині хотів би залишитися кожен четвертий переселенець. Про це свідчать результати соціологічного опитування, проведеного в області. Також, згідно з даними, 20% вимушено переміщених осіб уже працюють, і близько 40% мають намір знайти роботу найближчим часом. Чому ж люди обирали собі для життя Львів та область, дізнавалися наші журналісти. Сергій Зарпеня, Іван з Бородянки. Двоє товаришів відкрили у центрі Львова міні-кав'ярню, де пригощають смачною кавою та пирогами за власним рецептом. До війни Іван працював баристою, а Сергій вів кулінарні блоги. Та через повномасштабне вторгнення хлопці були змушені переїхати до Львова і все розпочинати спочатку. З власниками домовилися, що ми сплатимо трошки згодом. Ось і почали працювати ці стаканчики, там якийсь маленький посуд зносили друзям, стаканчики паперові ми брали по сусіднім кав'ярням, нам трошки давали на початку. Ось кавомашина в оренді. Наразі хлопцям вистачає сплачувати за оренду житла та кавового віконця. Але повертатися на Київщину не збираються. Їхні домівки хоч і вціліли, та повністю розграбовані. Плануємо залишатися у Львові. Ми зараз винайняли ще одне приміщення, там облаштували кухню. Бо раніше ми пекли все вдома. Можливо, там поставимо декілька столиків на вулиці. Їхні пироги настільки полюбили клієнти, що хлопці вже отримали кілька пропозицій щодо франшизи. Чесно кажучи, я і хотів сюди переїхати навесні цього року, але не за таких обставин. Тут люди дуже активні, мають таку, знаєте, активну громадянську саме позицію. Нині лише у Львові мешкає 150 тисяч вимушених переселенців. Влада очікує, що приблизно 50 тисяч залишаться на постійне проживання. Адже багатьом людям просто нікуди повертатись. Відтак місто планує розпочати спільно з державою іпотечну програму кредитування житла. Є великий відсоток зараз об'єктів в будівництві, але важливо, щоб була оця іпотечна програма, грубо кажучи, на 20 років під 5% річних гривень. І тоді запускається дуже серйозний маховик економіки, тому що будівництво – це порядка 7% ВВП нашої країни. На сьогодні у Львові майже 1 мільйон метрів квадратних житла в процесі будівництва. Цього було б достатньо, аби забезпечити житлом 50 тисяч людей, переконаний мер. Приймати переселенців на довготривале перебування готуються не лише у Львові. До прикладу, в Дрогобичі вже почали зводити багатоквартирний будинок, де могло б розміститись 100 людей. Вирішили, що виконком збере свої заробітні плати, і ми перший будинок побудуємо так, щоб показати, що ми це хочемо зробити. Ми розраховуємо будівництво, це не один будинок. Їх буде приблизно на 15 тисяч людей. Місто нададуть багатодітним сім'ям, родинам з дітьми, пенсіонерам і тим, хто втратив свої домівки через бойові дії. На будівництво в Дрогобичі передбачають щонайменше 200 мільйонів гривень.
На сьогодні на Львівщині офіційно зареєстровано майже 250 тисяч вимушених переселенців. З них понад 75 тисяч – це діти. І, як показують результати соцопитувань «Рейтинг», чверть громадян, які переселилися у Львівську область, хотіли б залишитись. Ще 30% не проти такої перспективи. А ось у самому Львові воліє залишитись кожен третій переселенець. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, «Факти», ICTV, «Єдині новини».